У Перещепиному завершують оновлення стадіону опорної школи. Він давно потребував осучаснення, адже його не ремонтували півстоліття, каже директорка закладу Таїса Малиновська. Тому учні грали у футбол у пилюці, а через вибоїни ризикували травмуватися. Школа збудована в 1973 році, і майже за 50 років все вивалювалося, все ламалося. Звісно, від бігових дорожок залишалося тільки найменування. На шкільній спортивній арені вже обладнали футбольне поле та нові бігові доріжки із нетравматичним покриттям. Поруч майданчики для гри у баскетбол, волейбол, теніс. Цей новий стадіон, нові майданчики спортивні, звичайно, будуть стимулювати для того, щоб займатися ще більше фізичною культурою. Крім того всього, волейбол, у нас наші вчителі фізичної культури дуже в цьому зацікавлені. Вони працюють в цьому напрямку, саме у волейболі є шкільні волейбольні команди. Деякі учні вже випробували новенькі бігові доріжки та ігрові майданчики. Від оновленого шкільного стадіону у захваті. Якщо сравнювати тоді і зараз, це небо і земля. Я лично рад, дуже рад новому стадіону і цим новим обустроєним условиям, які нам предоставили. Я люблю займатися спортом, грати в волейбол, а особливо бігати. І тому бігова доріжка – це для мене взагалі просто вау. Нині підрядники завершують роботи на майданчику, де проводитимуть уроки з допризовної підготовки. Буде смуга перешкод, лабіринт. Створюємо умови для занять фізкультурою та спортом. В різних куточках регіону реконструюємо спортивні арени. Модернізація стадіону Перещепинської опорної школи на фінішній прямій. Все для шкільних занять та занять різних секцій. Все робиться в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Незабаром понад 800 учнів Перещепинської школи займатимуться спортом у комфортних умовах на сучасних майданчиках.